сюди ж не пускали журналістів. Там всі знімають, там не цікаво. Ні. Великий ужасний мінстець. Город Київ. Знаходиться на території города Києва. Свято! Такие люди, извиняюсь, как вы взяли и вытоптали. А чего вы нервничаете? Я вам просто прошу. Великий и ужасный мінстець. Ой, я тебе прошу. Хоча вишеньку можна було б. Тримай. О, так це хабар. Прекрасні! Свято! У вас вираз обличчя не радісний. У мене вираз обличчя серйозний, налаштований на конструктивну зміну. Дем Конституції. Говорят, отдельный список мэр Киева в списке вам не входит. Виталий Владимирович, с праздником! Когда я уже буду... скоро мне пускать уже верхом свет. Это город Киев, находится на территории города Киева. На территории, за которую я ответственен. Получается, вы главный. Что ты сегодня один? Я? Якщо один прапор, це значить прапор, йолки. Сердечно, щиро, за неї навіть смерть прийму. За неї! Тільки свисни, і всі будуть на місці. День-то как бы праздничный, светлый. А вот мне интересно, что думают те, которые по этой конституции прошлись взад и вперед каждый раз, когда приходили на самый пик власти? Которые из них? Все. Без исключения. Не было еще пока никого в этой стране, кто бы, дойдя до вершины власти, не пытался изменить конституцию под себя. Ни одного человека. Пора с этой традицией заканчивать. До слова запрошується президент України Петром Олексійович. Добрий ранок. З новою конституцією. Дякую. З днем народження Мустафи Найєм. Користуючись нагодою, передаю вам Мустафі найщиріше вітання з нагоди його уродин. Пішли, пішли, пішли. І капнула на карман. Ну, за рекламу. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Бога, дорогий український народе, шановні народні депутати, високодостойна громада, президент, парламент, уряд. Всі мусимо вчитися працювати за правилами і гарантувати сталість політичної системи. Ставлення до основного закону не повинно залежати ані від точки сидіння конкретного політика, ані від поточної розстановки політичних сил в державі. Тому я не маю наміру зловживати темою змін до Конституції і надалі відповідально, обережно, ретельно, як і тепер. Потім видавати десь з-під поли фотографія, воно краще йде, воно завжди краще йде, ніж. Дуже вам дякую за всі благо. Я вже говорив, це була давня мрія концерту дворку Верховної Ради України, як в ратушах, європейських ратуш. І вони були першими, хто сьогодні надали життя, надали дух і надали мистецтва цьому дворику, який має ще стіни радянські, але від сьогодні вже здобув дух український, дух європейський. Під вашим керівництвом точно. Давай всіх.
Друзі, оце стоять люди, які другого скликання. Всі пройшли по мажоритарі. На відміну від нас, халявщиків. Я підкреслюю. Я підкреслюю. Я підкреслюю. Але ми підтримуємо Україну. Я Так що за громадське телебачення. Я робив свою роботу. Хтось прийняв Конституцію, хтось стояв на Майдані, хтось пішов на фронт. От кожен місць своє, розумієте? Кожен має свою лепу. Не перебивай. Ну, я не проти. Веде себе просто. Де цей полтора стопки? От як я синьо-жовтим прапором в ногах у Вячеслава Максимовича Чорновола сидів, от коли на трибуні він ніжені виступав, 89-й рік, сопляк. Ой, я пам'ятаю, сусід каже, скільки ви тому малому заплатили, що з флагом сидить у ног Чорновола? Тут багато таких динозаврів в гарному розумінні запросили. А свиня верещить, не згодна. Потім питають барана. Ти згоден, щоб з тебе зробити шашлик? А барат мовчить. Значить, дав згоду. Дав згоду. Поки Путін не припинив атак, поки нема довготривалого перемир'я, хоча б 30-60 днів, дуже важко говорити про те, що в парламенті може бути 300 голосів для прийняття тих змін до Конституції. День Конституції. Тінь революції. Росія, країна-окупант, повинна вивести всі свої війська, зброю та техніку. Зашквар! Перемога, зрада, Верховна Рада. І журба, і радість обнялися в районі МКАДа. Інь-янь! Юнь-п'янь! Ей, народ! Черво влади! Вата Вишивата схожі, як два близнюка, брата. Ми їх обирали, його обирали. За це настріляли, палили, ламали, як у пісні Джамали. Вашого русского міра в нас і так уживало. Путін, стука, якби ти знав, як це вже дістало! День Конституції! Усіяне не одразу жнуть. Революції!